Звісно, що дуже коротко поставлю запитання. Ізраїль, все те, що точиться навколо відносин та і тих заяв, які пролунали, і чисто апріорі присутній момент того, що дійсно от все те, що нам було заявлено, і що ця країна могла якось там з Рамштайну щось і передавати країні терористу. Ні, безумовно, це не витримає жодної критики. Ну, як то кажуть росіянам, у нас достатньо в Україні тих у верхівці влади, хто передасть росіянам повний текст того, що відбувається в Рамштайні. І позиція, якась інформація від Ізраїля вже ну, повністю зайва. Тому це аргумент несерйозний. Mm. Якщо говорити, хто здавав, то ми добре розуміємо, що це точно українські джерела. Добре, а що тоді ми маємо, що за вияснення стосунків з нашими міжнародними партнерами, з Ізраїлем? Два дні тому всі заголовки ЗМІ рясніють, що Україна і Ізраїль на межі дипломатичного скандалу. Перед тим з Польщею, перед тим з Великою Британією, перед тим з Сполученими Штатами перекидалися такими в'їдливими якимись фразами. Що відбувається? А відбувається закономірна річ. Коли професіоналів нема, коли приходить команда, яка не розуміє, що таке дипломатична діяльність, що таке діяльність дипломата, розвідувальна, просвітницька, взагалі діяльність дипломатичної служби. Ніхто не хоче, от знову, я завжди говорю цифру неповернення українських дипломатів із зарубіжних відряджень. В 22-му році із 20 дипломатів, які повинні були повернутися з відряджень Сполучених Штатів, не повернулися 19. Втекли. Середній відсоток по всім посольствам 40-60. Це тих, хто просто тікає. Є європейські посольства, з яких взагалі ніхто не повертається. Такі, як чорна діра. Туди вони їдуть, знаходять собі заробіток. Що таке заробіток дипломата? Якщо він за максимум 4 роки може купити собі житло і забезпечити себе на все життя. Ми розуміємо, що це кримінал. Вони не займаються ніякою дипломатичною діяльністю. Вони наживають гроші для того, щоб потім просто втекти. Оце стан Міністерства закордонних справ, яке, в принципі, його не існує. Вони не працюють. Ну, це і неможливо працювати, якщо як мінімум половина дипломатів спрямована на те, щоб швиденько чимось торганути, щоб швиденько накопити бабла і щоб точно не пустити в Україну. Олександр, про які дипломатичні процеси? А що нам робити в цьому випадку, якщо ми і далі будемо отак от напружувати стосунки з нашими партнерами, які за нас стоять горою на міжнародній арені, що це може вилитися? А це вилиться в дуже просту річ. Як ви думаєте, кожна держава, демократична, справжня держава західного цивілізованого світу, там же немає чиновників і політиків, які здійснюють свою волю. Вони здійснюють волю громадян і виборців. І якщо виборець бачить, що приїхала делегація дипломатів українських щось просить, а потім ця делегація взяла просто так от просмокталася. І жоден виборець, жоден громадянин країни ніколи не дозволить своїм представникам продовжувати допомагати країні, дипломати якої тікають цієї країни. Це закономірно, це зрозуміло. Це демократії, це справжні демократії, де немає «я хочу», а де я є представник народу, який мене обрав і роблю те, що повинен. Тому ясно, що поки не буде чистки, поки ми не позбудемося оцих всіх весільних фотографів і сексологінь на постах, ну слухайте, в нас стала дипломат, посол, це, якщо ти прокрався до абсолюту, до неймовірності, тоді ти станеш послом. Та, ну, я ще одну можу вам навести приклад. В Швейцарії посол України, Венедіктова, найбагатший посол в Швейцарії з усіх послів країн. Тобто це можна уявити? Швейцарці чітко знають. Найбагатший посол із держави Україна. Здивувати, яку чомусь треба цього підтримувати. Здивувати Швейцарію багатством, ну це ще треба вміти. Мало того, вона ще здивувала тим, що пішла і в підсанкційному банку банк Сквіст вирішила отримати ще й гроші. Тобто вона попала ще і в кримінальну справу.
стільки багато, але відсутність навіть здорового глузду, відсутність будь-якої компетенції. Що про це говорити? Коли дочка генерального прокурора, їй не терпиться повернутися додому, в Монако. Ну, дивіться, Олександр, ми ви згадали певні моменти, та, і критика така серйозна звучить, пане Кулеба, звісно, немає в нас тут зараз в студії. Там, фактично, ви, що, ну, я би просто, якщо ми говоримо про Дмитра Кулебу, ну, це людина з дипломатичним досвідом і не один рік. А ви його також маєте на увазі, коли це згадуєте, ці всі речі? Коли кажете, що от в нас там рівень дипломатії, і про дипломатію взагалі в Міністерстві закордонних справ, ну... Не знаю, взагалі. Керівник відповідає, знаєте, тут треба розуміти, як солдат – це мужність особиста, то генерал – це мужність за прийняті рішення. Кулеба відповідає за підбір персоналу. Якщо він не може підбирати дипломатів, якщо він не має дипломатичних співробітників, то він повинен, ну, знаєте, навіть в Радянському Союзі чиновники вищого ешелону ставили умову, навіть тому ж Сталіну чи будь-кому. Або я можу набирати персонал, який буде працювати, або давайте звільняти мене. Бо працювати зі збродом – це значить уподіблюватися цьому зброду. Кулеба повинен або набирати і вимагати собі співробітників, або сказати, ну да, я, звісно, хороший мужик, але мої підлеглі, я за них не відповідаю. Тоді ти не керівник. Керівника від виконавця відрізняє відповідальність за свою команду. Ну, ми ж не кажемо, що пан Кулеба не брав участь в тих чи інших заходах на захист дипломатії України і так далі. Ну, в принципі, ми ж бачили його і на різних конференціях, а тим більше там в залах і Організації Об'єднаних Націй і тому подібне. Може... Яскравий виступ, зрозумійте, яскравий виступ – це не те, що не має ніякого відношення до роботи дипломата. Це дуже кропітка, дуже тиха, дуже непомітна робота із провідними... особистостями країни, де знаходишся, із бізнес-колами. Це відвідування різних заходів. Це весь час розмови, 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 яких немає журналістів. Це формування ґрунту, це формування ось цього тла, на якому створюються потім швидкі і необхідні рішення. Тому є дипломатична, мала бути дипломатична академія. Тому повинні бути дипломатичні, були б династії. Тому це все, до речі, було. Якщо ми навіть пригадаємо пана Гризка, це була зовсім інша структура, зовсім інша картина. Але зараз маємо, що маємо. Дипломатичної системи в Україні зараз нема. І от очікувати результата від того, чого нема, ну це, як то кажуть, марні дівочі спілкування. Вашу думку почули. Дякуємо, Олександре. Дякуємо за ваш час і за те, що знайшли можливість доєднатися до ефіру телеканалу «Прямий».